Ну, а в Україні вже додали, що так званий мирний план Китаю, який от нібито приїхав просувати Сі Цзіньпін, абсолютно нереалістичний без одного єдиного пункту – виведення усіх російських військ із України. Тому докладніше про візит Сі Цзіньпіна до Москви ми з вами далі і поговоримо. Отже, китайський лідер Сі Цзіньпін вже прибув до Москви і зустрівся із російським диктатором Путіним. Ну, незважаючи на те, що напередодні Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна за фактичну крадіжку викрадення українських дітей. В Кремлі вже поспішили зобразити цю зустріч як таку зустріч великих друзів. А, зокрема, глави держав провели сьогодні розмову тет-а-тет, яка продовжилася потім за неформальним обідом. Ну і, як казали в Кремлі напередодні цієї зустрічі, теми розмови Сі Цзіньпін та Путін, цитую, порушуватимуть на свій розсуд. А вже завтра, 21 березня, це основний день візиту голови КНР до Росії. Завтра відбудеться офіційна церемонія зустрічі, переговори у вузькому та розширеному складах, ну і підписання документів і заяви для ЗМІ. Однак тут, знаєте, такий цікавий момент є. Виявилося, що Сі Цзіньпін зупинився у п'ятизірковому готелі під назвою «Парк Хуамін» на околицях Москви. Хоча Сі Цзіньпіну пропонували зупинитися у Кремлі або у низці інших там найбільших готелів Москви. Але представники Пекіна категорично від цього відмовилися. Мовляв, Сі Цзіньпін хоче проводити наради зі своїми радниками у безпечному місці. Так от, виявилося, що саме китайські спецслужби повністю контролюють територію району, яку називають там Китайським проспектом, і повністю не допускають туди взагалі російські спецслужби. Ну і відверто кажуть, що їм там робити нічого, поки там знаходиться Сі Цзіньпін. Втім, на жаль, сьогодні координатор Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі відверто заявив, що США уважно стежитимуть за результатами цих зустрічей між главою КНР Сі Цзіньпіном і російським диктатором Путіним. А чому? Тому що в Вашингтоні вважають, що обидві країни прагнуть підірвати міжнародний порядок. Обидві країни підривають міжнародний порядок, заснований на правилах, які Сполучені Штати і багато наших союзників та партнерів вибудовували після закінчення Другої світової війни. Вони хотіли б переписати правила гри у світі. Наразі Пекін і Москва посилюють свою співпрацю і відносини. Однак, чи дійсно зближення між Китаєм та Росією таке от потужне? Напередодні візиту до Москви лідер Китаю Сі Цзіньпін опублікував повідомлення до росіян, яке, на жаль, сповнене тез, які вказують на зближення дійсно цих двох країн. Зокрема, початок цієї статті китайського лідера починається зі хвалебних висловлювань про те, що його візит до Росії націлений на зміцнення дружби, співробітництва та миру. Сі називає Росію та Китай стратегічними партнерами всеосяжної взаємодії, провідними світовими державами і, звісно, постійними членами Ради безпеки ООН, натякаючи на те, що вони надто могутні країни. За словами Сі Цзіньпіна, обидві країни проводять незалежну та самостійну зовнішню політику, однак от традиційно для китайської дипломатії Сі Цзіньпін обережно так натякає на те, що Пекін та Москва дійсно готові об'єднатися для побудови нового багатополярного світопорядку, але додає, що дружба Росії та Китаю не має бути направлена проти третьої сторони. Ну а також обидві країни, каже, мають дотримуватися норм статуту ООН та інших міжнародних договорів. Сторони безперервно зміцнюють політичну взаємодовіру, створюючи нову парадигму відносин між великими державами. Двосторонні відносини ґрунтуються на принципах неприєднання, неконфронтації та неспрямованості проти третіх сторін. Сторони тісно взаємодіють на міжнародній арені та несуть велику відповідальність, як великі держави. Китай і Росія твердо відстоюють іноцентричну міжнародну систему та світопорядок, заснований на міжнародному праві, а також основні норми
та принципи міжнародних відносин, що базуються на цілях та принципах статуту ООН. Сторони дієвими кроками втілюють справжню багатополярність, розвивають загальнолюдські цінності та виступають за формування міжнародних відносин нового типу та спільноти єдиної долі людства. Тобто тут Сі Цзіньпін нібито і натякає на те, що він готовий боротися з гегемонією США, але разом з тим додає, що не готовий об'єднуватися з Росією проти третіх сторін. А хоча далі Сі Цзіньпін запевняє, що світ став надто взаємозалежним, а мовляв, наразі все більше країн об'єднуються, аби будувати безпечний світ навколо, що звучить доволі логічно. Отже, за словами Сі Цзіньпіна, цитую, немає універсальної моделі державного управління і немає світопорядку, де вирішальне слово належить окремій країні. Ну, звісно, що це такий натяк на те, що нібито Сполучені Штати Америки взяли на себе роль тієї країни, яка має вирішальне слово, і це точно не подобається Китаю, і це такий натяк, що, мовляв, не можна казати, що у вас демократія, у нас якась неправильна форма влади. Мовляв, як каже Сі Цзіньпін, немає універсальної моделі державного управління. Однак, таке от формулювання, воно так само прекрасно підходить для характеристики дій Росії по відношенню до України. Втім, американські ЗМІ сьогодні просто рясніють заголовками про те, що візит Сі Цзіньпіна до Москви – це спроба розділити світ на два табори і занурити планету у невизначеність на багато років вперед. Хоча одразу ж додають, що плани Путіна та Сі Цзіньпіна дуже сильно різняться. Налаштованість авторитарних лідерів може призвести до того, що світ буде розділений на протилежні табори протягом десятиліть, що завадить співпраці у боротьбі зі зміною клімату, задушить глобальні дії проти порушень прав людини, паралізує міжнародні інституції та посилить напруженість у суперечливих регіонах. Але в той час, як Путін шукає союзників, які могли б надіслати зброю, збільшити торгівлю або принаймні підтримати його на глобальних форумах, для Сі Цзіньпіна схоже, що цей візит більше спрямований на позиціонування Пекіна у всьому світі. Ну, звісно, згадав Сі Цзіньпін у своїй промові і війну в Україні, яку він вперто продовжує називати українською кризою. Він ще раз підкреслив, що Китай незмінно займає об'єктивну та неупереджену позицію і докладає активних зусиль до сприяння примиренню та мирним переговорам. Сі запевняє, що саме його мирний план принесе справжній мир, мовляв, треба просто дотримуватися цілей та принципів статуту ООН, а, зокрема, це повага до суверенітету та територіальної цілісності держав. Але далі Сі починає відверто підспівувати Кремлю, ну, а точніше показувати те, яким саме він бачить майбутній світопорядок. Мова йде про необхідність поважати резонні заклопотаності всіх держав у галузі безпеки, підтримувати всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання української кризи, та забезпечувати стабільність глобальних ланцюжків виробництва та постачання. Опублікована нещодавно позиція Китаю щодо політичних врегулювань української кризи з урахуванням раціональних занепокоєнь усіх сторін максимально відображає єдність поглядів світової спільноти на подолання української кризи. Ми переконані, що раціональний вихід із української кризи та шлях до міцного миру та загальної безпеки у світі знайдуться, якщо всі продовжуватимуть діалог та консультації в рівноправному, розсудливому та прагматичному ключі.